Maybe it's corn. Які ми робимо. Це наш такий арт. Ну, цей балкон я зробив. Це в мене бек-ярд. Одна сторона – це виход на парк. Они его туда людей вывозят, и все закрыто, никуда ничего не летит. Да. Они его почистить не могут. Нас плюс. Я снимаю с ними. Кажу, будет холодный January and February. А тебе интересно, потому что сейчас 2 недели уже по Украине, а тут погода там 9-10 градусов, right? Там, да. 6. А там буде мінус. А зараз в Україні теж все так само. Не думаєш, що від цього року таке? Ну, говорять, що в январі буде холодно. Так що ти все одно бери з собою одежду теплу. Ну, а я зараз в Словенію флайт покажу на інтернеті. А коли ви летіте в Словенію? Ми приїжджаємо з України до 15-го, ми летимо 2 дня пізніше. Ты что, сумасшедшая? А когда возвращаетесь? Потом возвращаемся до 23-го, потом наши друзья, с которыми мы встретили в Ром, они приезжают в Австралию сюда, и мы покажем им в Арбе. И потом мы едем в Китай, января мы едем в Амстердам, потому что Сьюзи, у нас там есть четыре дачи. И это EU government платы, чтобы четыре дачи. Кто? Сьюзи. О. Це була друга Словенія, вона там не була. О, вона не уїжджає, вона їде просто в Амстердам. На місці, а потім на місці. Окей. Тому вона буде там мати, like, place, то ми до неї поїдемо, like, in one night, була в місті. І потім приїжджає. Вони його туди людей вивозять, і все закрите, нікуди нічого не летить. Це я тебе спитати. А що ти робиш на Новий рік? Ще маєш щось робити? А?
А ти ще щось маєш робити, якісь сайти? Нас плюс. Нас немає снігу. Так, що буде холодний January і February. А зараз в Україні теж все так само. Ну, говорять, що в январі буде холодно, так що ти все одно бери з собою одежду теплою. О, ти маєш до сьогодні маєш закінчити? Так, воно до 12 годин, не треба його імейл. То роби, може поможе. А коли ви летіте в Словенію? Ти що, сумасшедша? А коли ви возвращаєтесь? О, вона не уїжджає, вона їде просто в Амстердамка. На місці, в тому майстру. Окей, мені ще треба видати всі документи з Йорка. То ми до неї плігли like, one night. You know how they send this film? Вони мені нічого не присилають. Чуєш це, я... Що я тебе спитала? Да, що ти робиш на Новий рік? Так, що треба вже маєш щось робити на цьому місці. А ти ще щось маєш робити, якісь самі? Ну це не зараз, це десь в февралі. Це бонус. Буде там 3-5 питання. О, ви в марті їхати на аеронаву. О, ти маєш до сьогодні марш закінчити? О, то роби, може поможе. А скільки в тебе курсів на семестр? Все одно напишу на інтернеті, що ти посочиняє. А ці в тебе що? А ще не знаю, як це в цьому році в тебе 3 кредити треба заповняти тут. Чи не заповняти? То ти береш 10, щоб було 30 кредитів. Мені ж треба буде всі ці документи з Йорка. You know how they send this form? Це якраз то, що вони мені нічого не присилають. О, да, right? Так що треба буде все якось на інтернеті щось побольше. Відрав фото вінтал. Щоб хватило на майнер, так? Ну це не зараз, це десь в февралі. Випадають і падають, так щоб ні випадало, ні падало. Давайте за це вишукаємо. О, ви в марті їдете на Айрленд. Там самі норші. А що там є таке? А скільки в тебе курсів на це саме? То ти там в Україні трохи теж, бо вони трохи не вбиваються. А це в тебе кожен день, в тебе 3 кредити, right? Ти береш 10, щоб було 3 кредити. Папа каже, що я глупості говорю. Ну, мене що ти шукаєш, Саш? Папа вчора продав цей камеру VCR. Іполіто привіз цей.
Ну це якраз те, що тобі на рік треба. For honor, right? Що там є таке? І професор, так? Телефон шукає Лена, щоб позвонити йому. Ну то я ж писав номер вже його. О, Ріле? Ти ще лос не закінчила дивитися? Так, ми закінчили, ми вже на третьому сезоні. Вау. То це саме, то ти там в Україні трохи цей, бо вони трохи не вбігувалися. Ти їх не напугай, значить. А? Ну, то вони, нічого, папа каже, я глупості говорю. Там, подивися, це якщо ти за скайпа дзвониш, подивися, скільки стоїть в Грузії дзвонити. Може, бабки Жані подзвони, цей камеру, VCR. І Павіто, приніс цей. То в Грузії дзвонить. Ну ти ж писав номер вже. 258-79. О, Ріле? Ти ще лос не закінчила дивитися? Ну, ти не дзвони, бо подивися зараз, скільки це стоїть. Ану його, пані, не дзвони. Там подивися, якщо за скайпа дзвониш, подивися, скільки стоїть в Грузії дзвонити. Може, бабки Жані так говориш, 10 хвилин, 10 євро нема. Ну все, давай, пані. Доброго дня. А тебе треба сіті код. Давай сіті код. А який в тебе там кантрі код? 9-9-5. О, 1-2-2. 258-79. 58-9? Угу. Я вам їх позвоню, мам. Чекай, я зараз начну набирати здесь. Ну, ти не дзвони, подивися спочатку, скільки це стоїть. Я не знаю, чекай, чекай, вон секунду, окей? Отключення, я можу таке, не знаю, бажаю. Вже все, ми вже на рівних.
Ну то все, бачити друг друга нормально, пообщатися. Технології дозволяють, проблем нема. Ти так поговориш 10 хвилин, 10 хвилин. То мікрофон покладу тут. Значить, по це... Щоб ні на шару. На шару не фіксируєш, ти фіксируєш це все діло. Не все. Блін, він лет через 30, тебе ж будь-що вспомнить. Я ж тебе спаїлась. Ви ж потім будь... Щоб дівчинка, щоб ні на шару. Там що? Такого не буває, що дівчинка, що на шару. Чтобы не на шар. Ты не слышишь, что это за один. Ты понимаешь, как говорит тут всякое? Это Лукас с Курби катаются на дворе. Я снимаю с окна. Джульетта, а я тебе желаю, чтобы тебе были деньги на том работе. Да. Чтобы что-то тебе перепало на шар. Чтобы Саша заработал мне на том работе. Вона прийшла, убрала і що вона дочекається. Не дочекається. Там вже все, ми вже на ровно. Ну то все, як ми можемо побачити друг друга, нормально пообщатися. Технології дозволяють, проблем нема. Техніка задумала. Ви фанати не вміли. Так, так. То мікрофон покладу тут. Without the video camera. I'm not doing it with the video camera. Do you know how to DVX? Yep, just click there. I should get DVX, Julie. Julie, I should get DVX. Це Лукас з Курбі катаються на дворі. Я хочу мовіна. Я знімаю. А ти візьми тут цей же букмарк. And then... Yeah. Yeah. That's okay. Це комп'ютер почищений весь від вірусу. Він зараз дуже прекрасній формі цей комп'ютер. Папа! А, мій красавчик. That's not how I do it, I'll show you. Пішли по шоу, пішли. Ідемо вперед. Without the video camera. Пішли, подивись. Without the video camera. I'm not doing it with the video camera. I should get DVX, Julie. Julie, I should get DVX. DVX, I say. Azerus? Так він там є, Китюль. Ну так це він ранінка, я хочу мові найти. А ти візьми тут сьогодні букмарк. And then... Yeah. Yeah. That's just okay. You're smart. Це комп'ютер почищений весь від вірусу, він зараз дуже прекрасній формі цей комп'ютер.
what I know. How do you know it's a bookstore? Тут бах, папа говорить. Тут царапала мені камеру, залізка камера. Лялька. Ну, там на камні, на, не на фотоапараті. Тут не можна брати менше, ніж 10 секунд, бо назад вертається. Зазвони. Це мій телефон. Ти взяла я свій? Угу. Ти стадиніка з того, що ти знімала, там нічого нема. А що? Тому що нам треба було більше, ніж 10 секунд тримати. А якщо менше, то що? Ти просто назад вертається, мені не запоминай. О, реально, я не знала, ти не сказав. Що ти робиш? Знімаю тебе. Нащо? А на що ти скачеш так на камеру вище? Ти що, дикий чи що? Hey. А на що ти скачеш? Я тільки беру камеру і ти скачеш так одно. Hey. На що ти так робиш? Не знаю. Get away. Get away. Get away. I said get away. Я йому так і хочу об'яснити. Лукас, ти маєш їсти їжу, яку всі нормальні люди їдять, розумієш? Він хоче їсти, і він... I want to, but I'm not having soup or rice. Why not? Чому no? We don't have chicken noodle soup, and... It is not poison. Yes, it is. And I had rice a few days ago. Few days ago rice. Okay, so can we have rice?
Краще, ніж зараз. Ну тоді зробіть, кум, зробіть. Бо вона каже, що я вже зовсім. Ну, Саша. Я Сашу поснімаю, бо він всіх знімає, а його нігде нету. Саша, половинку. Саша, половинку. По половинку, що ти молишся? По половинку. Що ти такий? Приходиш до мене два рази у рік і проводиш. Та їхати ж завтра зранку треба. Куди ти їдеш? Та я знаю, куди. На соревнування. Ви тут так приходите, щоб вам не їхати? Так не буває. Такого не буває. Нас ночувати можна, а скривати їхати. Отдельна кімната. Нас везде оставляють ночувати, ми не остаємося. Мы любим свои постели. У нас есть, Карине, например, комната. Для вас комната есть. У нас две комнаты пустых стоит. Можно оставить? Мне завтра на работу, ребята, на 8 утра. Так что, далеко от нас до вас ехать? Конечно. Нет, ну да, здрасте. Ежи. Мне надо собраться на работу, ребята. Опять это часов не... раз буду. Дело не шутейное. Я решил. На работу кто на крутом спа. Там всякие работы. Пацанки ходят настоящие. Где? Тоже макияж, быть все как положено. Ты что, макияж делаешь с утра? В 6 часов да, утра красишь? Да. Ужас тебе. Ну я нормально видел, что пацан крашу. Делает, да? А? Что ты кажешь? Что он сказал? А ну покажи, скажи еще раз, что ты сказал. Ирочка, зовут меня здорово, я тебя люблю, поважаю. Я знаю не только тебя, я знаю твоего папу, тоже ее поважаю, понимаешь? Так что не только моего папу все поважают. Зубы заговаривают. Ты не кажи мне, что все, я знаю людей, которые его не любили. Очень сильно любили. Какие даже очень сильно его не любили. Какие ему желали плохого. Да ты что? То... Неужели есть такие люди? Були такі студенти, то що він неплохо зробив, вони вже. У мене папа хороший. Неплохий. Неплохий. Він нічого плохого не зробив, я його іскренне встиг. Я його, так сказати, щиро подобався він мені. Він такий був нормальний. Як наша мама в Україну сиділа. Ну добре, зараз приїхала і ще тише. Так, в цей раз, да. Молчить. Давай, Куба. Старается уже всячески помочь. Скажи, что она понимает, что тут настолько... Я считаю, что я сейчас скажу. О, ужас. Очки. Алло, это очки. Очки придавали ширину разу частенько. Нет, просто очки. А я совсем не седой после вечера. Меня когда покажут по телевизору, я совсем не седой буду. Я ж слышу, що це мій голос. А що, я мало вже здесь раз? Скажи. Близько не показує. Тебе з'їм, а ну, вивніся. Нижні зуби покажи, нижні. Погані вони, не старті. Портять. Поняки старої. Стільки я молодої, красивий. А що я разі малушка була? Тут теж що така. Тут була лише, тут була ширше. Я ширше. Була, вона ширше, вона в другої куртки. Я не помню, ти була ширше. Я сьогодні тут була ширше. А ти екран от такий? Ну, не знаю. Ну, я кажу, що у мене ніколи не було и закуси сразу. Она все время закусывала потом. Те ломаные столы. А куда это лево? Андрей, что даже? Лукас наверху. То есть він пише, як Саша. Ой, так шубата. Саня, не роди так. Все зрозуміло. А чого не папа, а так каже папа? Ні, я Саня. Я в мене задоволена. Саня, ти вріганті. Що? Ні, це камера. Це ти не мене? Це камера вже. Я застигла. Ні, не це фільмі. Я забуся, кінокомедії. Ну там, Катя! В Сибірі якась деревня, да? И там, ну, видеокамеру купил мужик. Ну, принес там видеокамеру. Ну, давайте я сейчас вас сниму. Там все стали. Ну, я говорю, ну, что ж ходить, рубить, не киноводить. И так глаза стоят. Вылазь, Витя, Аня. Аня, вылазь. Да, Лукас. Давай, я не вылазь. Да ты. Да. Давай, birthday cake. Не класна камера. Там, коротше, оцей опшен, оцей Windows Movie Maker, знаєш, що там Make Video Clips. Я знаю це, він не такий дуже хороший, я знаю його. І знаєш, оцей Video Clips. Качество не таке. І там він бере, розбиває... Пінокіло. Саша.
Це батарейки видно, Славі, бачив, довго там, так тримаю. Я не знаю, чи ті загружені. Ну, Лукас, for one second, I'll take over. Okay, just wait for... Hi, Papa. Just wait for the gold thing to get up to 300. Tell me when it has, okay? Okay. Mom, can I eat upstairs? От поняв, що все одно. От відео. От, знаєш, це настояща пам'ять, знаєш, оце відео. А мені, ти знаєш, в останнє время, що тобі фотографії подобаються? Ні, фотографії клас, але, каже, коли порівняти, знаєш, от, все-таки от відео. Я знаю, що фотографії переглянув, але відео занудно дивитися. Ні, ну занудно. Але знаєш, фотографії ти перелістав з різних вещей. Ну, фотографії я раз по 10 вже переглянув, знаєш, а от відео то я не пам'ятаю, коли я останній раз дивився. Ні, ну ти його надоїдати, я не можу дивитися. А прийшло років 15, раз? Ні. О, вже клас. Знаєш, зразу взагалі не цікаво дивитись, коли тільки зняли. Ностальгія, знаєш, на хвилину. Включаєш, оба дивишся, там мала, знаєш, ходиш шепеляви, знаєш, на це саме. Чи букву «Р» не виговарюємо, вже забулися, що вона колись так говорила, да? А мені колись оце недавно дивилися. Малишка, що коли зовсім малий був. То було цікаво дивитися. Що робив? Зараз вік ну, такий гарний, а дитина ну, так собі бавиться, щось собі там думає. Гарно так. Ні, красиво, звісно. Подивіться. Да. Що, ви раніше ж ніколи не були там в Києві, Австрії, так? Да? Не. Ну, обично ми так не проїжджаємо. Ви ж теж там ніколи не були? Я взагалі за границею ніколи не був. У нас теж в Польщі не випускають. Ну чого? А ми хотіли поїхати в Польщу, але на характеристики треба зібрати. Я сказала, не хочу вашу Польщу. Характеристики? Що ти достойний гражданин, надіжний товариш, ти хорошо працюєш на роботі, тобі дають те саме. Це було, значить, давно вже. Це ще був Совєтський Союз, конець ми робили в Могильові Подольському. Но я потім познайомився з Яшею. Яша був єврей. Дуже приличний чоловік, працював головним бухгалтером в селі, в якомусь. Я жив в Шаргорода, російський єврей, все. Що він в Германію уїхав. Я не знаю його, тому що вже тоді був чоловік достатньо старечий час. І прекрасно в нього зять і дочка теж, відношення з ними складувалося нормально. Всі є жиди, а є нормальні такі євреї, знаєш? Є жиди, є жиди. Так. Ти правда, знаєш, є скільки людей. Та ні, в мене теж багато є. Так, в мене малансів повний є хороших, знаєш. Та я закончу. І мене розказав цю історію, як ми були колись в Могилеві, сіли в Польщу поїхати. Він каже, Саша, що ти знаєш? У мене, говорить, двоюрідний брат в Польщі живе. Пише до Покраського одного року. Так говорить, я, говорить, до нього захотів поїхати. Я член партії, говорю, все. Я, говорю, характеристики бігав, собирав, все, говорю, собрав їм, все. Вони, говорю, в райкомі смотрять на ті характеристики, все, смотрять. А потім говорять, Яша, а ти скажи чесно, заслужив, щоб туди поїхати, чи ні? Понимаєш, ні? Я, говорю, розвернувся, говорить, і ушов від них, понимаєш? Я говорю, я не заслужив. Ти платиш, ти просто в Польщу поїхав. А ти, Яша, говорить, взагалі, скажи, ти заслужив, щоб туди поїхати, чи ні? Це ж було в якийсь кінці 70-х років, що в Польщу поїхали, по партійній лінії. Говоря вже про Австрію. Знаєш, як ти прийшов? Представляєш, що вона там була, що у тебе була характеристика на задниці написана золотими буквами, що тебе повірили. Ну, це повинно бути. В Австрію ти якби поїхав зразу в тій всіх. Знаєш, анекдот, як прийшов там чувак, це, ну, у вір чи що, щоб за границю поїхати. А йому там, ну, собі сьогодні проводять, кажуть, ну, ми не знаємо, а ви вернетеся чи ні? Знаєш, ну, типу, ще не останеться там за границю. Знаєш, а він каже, ні, ви що, нас, ви ж всі знають, що там на Заході там така тоска, знаєш, у нас в Совєтському Союзі таке життя, ну як я з такого добра та їм втічу, знаєш. Каже, знаєш, що ми лучше знаємо тебе, каже, не про що я знаю. А тоді, як ми в Австрії, наприклад, в кінці 70-х виїхали, там можна було теж просити політичного обіжища. Да, просто Совєтського Союзу кровом давали. А мені ще нравиться цей знаменитий самоліт, який летів з Москви на Кубу з посадки в Галіфаксі. Каже, з кожного самоліта пол самоліту обігало. Що, серйозно? Там, так всі знали. Болгари так емігрували. Брали політичну путівку з Москви на Кубу. Це було можливо, розумієш, поїхати отдохнути.
Для нашої Болгарії. Just they left so fast, you know. Too fast. Yeah, too fast. You're right. This one. Там маленькая кассетка. Маленькая кассетка, еще карточка стоит, чтобы фотографировать. А, значит, чтобы потом по телевизору смотреть, да, можно, ты да. должен переписать, что ли, на диск. На диск переписать. Фантастика, что говорить. Я тебя хочу поздравить с новой работой. Когда мы это самое зашли, ты сказал про новую работу. Я только хотел спросить, потом мы отвлеклись, стали что-то разговаривать про то другое. Я так и не спросил, потому что Лето нам сказала, что компания 20 минут езды, позвонит. Не дурно. Тебе можно, я говорю, полгода работать, полгода нет. Не надо, видишь, тебе одного сейчас найти это. Если я говорю, что я 5 лет по контракту был последний. Ну, а потом, смотри, бомбой ни черта не делал уже, смотри, больше я года. Так вот я и говорю, что... Ты еще в школе сейчас? 27-й перекресток. О, я помню. Так вот это... на нем прямо... А это чуть туда дальше. Немножко подальше. Я говорю, в моем случае, если сильно спешить, так можно... Я что-то за 17 минут доезжала. Мы сегодня вот ехали полчаса. Отлично. Господи, я нажимаю, это же, наверное, надо на машину. А я ее к тебе повернула, думаю... Лукас! Лукас, look at me! Не то нажимает. Ну-ка открывать, видишь, открытую. Она пикает, надо закрыть. Ты начинаешь, да? Да. We'll see what the winter is going to be like when it starts. Is this Santa, Mama? I want to check something. Стало в ноябре на недельку. Ничего, нормально, все по-старому, ничего особенного. Саша тут вроде возле дома уже какую-то работу нашел, то он тоже ближе. Так что это самое, что у вас, как девочки, как Коля? То вы дома встречаете? Just a sec.
Я завтра на работу. No. Why are you saying it? Because it's my new word of the day. What, Lucas, Lucas, what are you doing? Were you playing something? I want to get some candy. He's not even eating. Yes, I am. Lucas, I'm don't be like that, Lucas. She's your guest. Don't be like yeah, that. Yeah, turn around. Yes, sir. Go that way. Now go. Lucas, I just tape a little bit you, yeah, guys? Yay! Well, yeah. Oh. What is no, I don't care. You know? No. No. Get. Two. No, dear. No. I don't like that place. I need to put the menace here. Why my dog? That's a monkey. Do you jump through the fire? What's this supposed to do? I don't know. You're playing and you don't know what to do. Ні, вона імейл прислала, я прийшов по скайпу трошки з нею общалися. Общалися мало, тому що вона каже, що я спати вже хочу йти. Завтра поговоримо. Майклу сказала, що легше. What day is today? Today is 19th of January 2007, yeah? It's 2007, that's what I know. What are you doing, boy? Shoveling. You're shoveling? What aren't you going to, Papa? Where? Yeah, I'm working now. Huh? I'm working for that now. Mm-hmm.
папа? Іде, папа? Папа, іде? Іде? Так. Куди? Там. Окей. До шаво. Іду, іду. Серйозно? Yes! Go! Go! Okay, I'm going. Get out of the backyard! А що? Але що, кашу нічого не розказує, нічого? Що робив в цьому? Тільки кашу на таксі їздив, де? І на лижах не катались. І костюм купив маленький. Боже, як це все знакомо до болі. Ви скажіть, яка я рада.
Вася, да? Слышь? Поехали. Господи. Андрей, поищи вот. Только в конце уже, значит, нашли мне знакомые, опять же, по интернету. Вообще, очень много значит связей. Да. Все, что мне помогло в Канаде, этому друг моего друга, который позвонил мне за день до отъезда, до отлета моего, он мне позвонил. Это, я вообще глаза не видел никогда. Но он был друг моего хорошего друга, одноклассник. Он говорит, что вот ты завтра выезжаешь? Я говорю, да. Ну, ты знаешь, 7 лет назад я приехал в Канаду, в Торонто, и тоже вот такой стоял двумя чемоданами, и вот я такой красивый, и говорит, никого на дороге не было. Сейчас у меня уже свой дом. Вот, говорит, приезжай, если тебе негде остановиться, значит, я говорю, не, я вроде бы. Думал, Матвей, приезжай, говорит, остановишься, у меня первое время поживешь. И слава богу, 2 недели я оттарабанил. Вот, и искал квартиру. Нашел. Саша, чашки роздам, принеси на подставочки чай и каву. Тільки подставочку візьмемо. Ти у столи, в тебе скільки штук таких локальних сусідів є, скажи мені, будь ласка. 6. А що ти мені тільки допоклала? Саша, хто хоче на м'ягеньке, несіть тут зверху. Марта, whenever you feel like it's run up to the Саша, хоче м'ягеньке, Саша, коли ми зробимо ремонт, вони всі тут. When you feel like it's Marta, run up to the CD player and turn it off the music. Ні, в цьому, ну, не в цьому році точно. Can I show you my favorite?
stay, stay. Stay, I would like to take a little bit to your school. Oh, like this? Like that? Okay, you can walk. That's our my school, that one. Tell, what are you telling? My school. And our car's over there, so I'm walking right there. There's some swings over there. Lily and Star, the swings over there. You have to do it on your finger. We just had the grand opening of the school. Throw it! No! He recorded, so look at that movie! Bye! I said bye! Читала на прокурор. Посмотрела на реакцию. Папа, turn off my computer! I turn off your computer and what? Okay, turn on, please. Okay, I have a chair from you, you see? Have a seat close to us, let's see. Close to become. Please come down, Луга. А потім прийшла додому, і дві сторінки в зошиті вивели. Надо было научить. Сколько тебе было лет, когда ты девочку учила? Да хочешь такой? Нам было, может, лет 15. А я бы хотела, чтобы я пришла и тогда сколько было лет? Лет 5. А что, во втором классе? Чисто писали. Каша. Скажи папе щось, синок. Well, I'm going to a basketball game. And I'm excited, so yeah. Now turn the camera somewhere else! Papa? New market. 2 червня. 90-97 года. My wife here. Пошли в сад.
тебе, давай, поїхали. Просто часу нема, мальчика треба вам забирати. Це навіть дом в дом. То воно ж так не цей, подивись, як там такі дерева стоять. Цей дом хрен знає де, подивись. Красиво, да? Через very nice neighborhood, Julia. Okay, watch the end of the turn here. 7-3.
Thank you.